Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lucky Seed». На оригінальній упаковці від компанії «Lucky Seed» має бути зазначений логотип компанії, назва, в нашому випадку це гібрид LS1317, кількість насіння в упаковці, маса тисячки, партія, дата пакування, схожість, сортова частота, те, що насіння відповідає ДСТУ, оброблено тірама. З іншої сторони упаковки зазначено застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.